Військові не мають вихідних і встановлених меж робочого часу. Вони цілодобово стоять на захисті нашої незалежності та свободи, ведуть запеклий бій із окупантами. Саме тому вкрай важливо направити усі сили на допомогу українським захисникам. Це і роблять кременчуцькі волонтери Олег та Юлія П'ятакови. Окрім зборів та закупівель, подружжя регулярно самотужки доставляє усе необхідне хлопцям та дівчатам на передову. Нещодавно Олег та Юлія відвідали військових, які захищають батьківщину на південному напрямку. Зараз ми знаходимося у хлопців 128 бригади ТРО міста Дніпра. Це пункт харчування. Вони готують і годують багато військових. Все, що їм потрібно, ми стараємось, намагаємось забезпечувати. Це можуть бути, починаючи від кухонного обладнання, аксесуарів, там кастрюлі, судочки. Це можуть бути миючі засоби, шампунь для посуду, так званий. Великі лопатки. Да, все таке, такого плану. Окрім цього, волонтери привезли продукти харчування, а також маскувальні засоби. За підтримки наших друзів, партнерів, волонтерів, теж забезпечили хлопців засобами маскування, трошки смаколиків вже готових, бо хлопці готують і хочемо їх порадувати смачненьким, домашнім, скажімо так, зробленим від серця, від душі. Подружжя переконане, наразі треба ще більше згуртуватись і докласти максимум зусиль, аби допомогти українським захисникам здобути омріяну перемогу. Наразі трошки допомога впала. Наразі менше донатів, менше підтримують люди, менше гуртуються. Всі стомилися від війни, а хлопцям потрібно все більше уваги, тому що вони віддають своє здоров'я, своє життя. Вони віддають найцінніше, що в них є. В них є час. І вони його віддають. Тому треба єднатися, підтримувати хлопців, продовжувати це робити, наближати перемогу. Чим більше ми зараз і скоріше об'єднаємось, більше зробимо, тим скоріше настане мир, настане перемога Україна, і ми зможемо повернутися кожен до свого цивільного життя, як було раніше. Військові неймовірно вдячні за ту підтримку та допомогу, яку отримують від українців. Адже це неабияк стимулює не опустити руки. Навпаки, продовжити боротись із підступним ворогом. Військовим дуже важлива саме підтримка, слова вдячності. Їм важливо, що їх пам'ятають, що вони роблять те, що потрібно тим людям, які залишились отам, на гражданці. Наша частина з перших днів війни завдяки волонтерам, волонтерським організаціям, моєму другові, збирає все необхідне для нашої військової частини. Це і для бойових підрозділів, такі як дрони, це і для підрозділів забезпечень, такі як їдальні. Все нашою військовою частиною ми дуже вдячні за те, що нам допомагають. Дякую вам велике. Дякуємо українським захисникам за невпинну боротьбу, за захист нашої свободи та незалежності. І окрема вдячність волонтерам, які роблять усе можливе, аби військові були забезпечені усім необхідним для боротьби із ворогом. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.